старших радників Конгресу США. Делегація радників представляє конгресменів і сенаторів Конгресу. Прошу якнайширше донести інформацію про жахливі порушення Росією прав українських дітей. Україна назвала причини деформації тунелів між станціями метро Деміївська та Либідська. Зокрема, це неякісні проєктні рішення та будівельно-монтажні роботи. Такі попередні висновки зробили експерти науково-дослідної судово-експертної установи. Згідно з висновками, київський метрополітен виконував.